Про наслідки обстрілів Харкова, про відкриття дитсадка в метро і загалом про ситуацію в місті ми поговоримо із міським головою Ігорем Тереховим. Пане Ігорю, я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, ну для початку розкажіть, чи все у вас там зараз спокійно в Харкові? Хочу сказати, що стосовно оперативної ситуації, то на щастя у нас не було у цю ніч і в день обстрілу, але лунають повітряні тривоги, так як і по всій Україні. Тому в котрий раз хочу звернутися до харків'ян, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бути дуже-дуже обережним. Ну і ще хотів розпитати у вас про метросадок. Ми знаємо, що він уже мав відкритися. Там уже проводили пробні заняття на трьох станціях метро, наскільки мені відомо. Чи запрацював уже він повною мірою на всіх станціях, де це планували? Так, хочу сказати, що з сьогоднішнього дня вже метросадок садочок запрацював, і дуже багато діточок, які прийшли до першого свого підготовчого заняття і зараз навчаються в метросадочку. Знаєте, я дуже вдячний харків'янам, дуже вдячний нашим вчителям, вихователям, які сьогодні працюють і які дають змогу нашим діточкам підготуватися до школи. Хочу сказати, що взагалі сьогодні було 650 дітей, які вже навчалися в метросадочку. Ми будемо проводити регулярно такі заняття, будемо проводити по вихідним дням, і це субота, неділя. І дуже така багато попиту є на цей метросадочок. І я дуже хочу, щоб наші діти підготувалися дуже гарно, підготувалися до школи і з 1 вересня вже пішли у справжню школу. Ви сказали, що 650 дітей сьогодні прийшли. А скільки загалом дітей можуть відвідувати метросадок? Це максимальна цифра? Чи є якісь плани і, що головне, можливості збільшувати цю кількість? Знаєте, хочу сказати, що так, дійсно, у нас є певні можливості, так, вони обмежені, ми мати 750 дітей, але більш можливостей таких нема, але ми розраховуємо, що з 1 березня ми будемо відкривати вже справжню підземну школу, і тоді у нас з'являться дуже такі серйозні можливості щодо прийняття дітей і виховання дітей, і у метросадочку, у станціях метрополітену і у цій школі, яку ми обов'язково відкриваємо. Пане Ігорю, можете повторити останні пару речень, оскільки у нас щось було зі зв'язком? Хочу сказати, що дійсно, у нас є можливості прийняти 750 дітей, які можуть навчатися по вихідним дням і готуватися до школи. Крім цього, хочу сказати, що у березні ми розраховуємо відкрити справжню підземну школу, розраховуємо на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни буде навчатися 900 учнів, і тоді у нас з'являться дуже такі серйозні можливості, що підготовки дітей і у цієї підземної школи, і у метрошколі. І тоді у нас будуть зовсім інші можливості прийняття і підготовки дітей. Дякую, тепер ми вас почули дуже добре. А розкажіть, а які критерії відбору дітей от до цього метросадка? Адже я так розумію, що охочих, мабуть, багато. Кого туди приймають насамперед? Перш за все, хочу сказати, що немає ніяких жодного критерія. Всі бажаючі можуть записатися і відвідувати метросадочок. Це стосується і харків'ян, і вимушених переселенців. Ми не ділимо нікого, і всі бажаючі можуть навчатися і у метрошколі, і у метросадочку, і потім також проходити
навчання в справжньої підземної школи, яку ми відкроємо обов'язково. Пане Ігоре, днями Харків відвідав посол Німеччини Мартін Єгер, і от він, зокрема, пообіцяв допомогу у відновленні пошкодженого корпусу університету Каразіна. Я знаю, що ви теж з ним зустрічалися. Розкажіть, будь ласка, які аспекти співпраці ви обговорювали? Знаєте, у нас дуже таке важливий партнер, я б сказав би, лідер по відбудові і підтримки нашого міста, міста Харкова, це Німеччина. У нас є дуже такі серйозні проєкти, які ми втілюємо в життя разом з Німеччиною, німецьким урядом. І це була вже третя моя офіційна зустріч з паном послом, і дуже вдячний йому за його позицію, за його підтримку міста Харкова і взагалі України. І хочу сказати, що крім того, що буде відновлюватися університет Каразіна, у нас є дуже серйозні такі потужні інвестиційні проєкти, плани, які ми будемо разом втілювати в життя. Крім цього, хочу сказати, що вже зараз завдяки німецькому уряду відбудовується декілька шкіл. Крім цього, пане Ігорю, щось у нас знову проблеми зі зв'язком. Останнє, що ми чули, що відбудовуються декілька шкіл. Можете з цього моменту ще раз розказати? Крім цього, відбудовується декілька шкіл. Крім цього, у нас є дуже серйозні інвестиційні проєкти, які ми будемо втілювати в життя разом з Німеччиною. Крім цього, німецький уряд фінансує сьогодні роботу по створенню генерального плану розвитку міста Харкова. Є декілька інших проєктів, тому я дуже вдячний сьогодні уряду Німеччини, послу Німеччини в Україні за таку потужну підтримку нашого міста. Пане Ігорю, дуже дякую. Я радий, що попри проблеми зі зв'язком, ми все ж таки змогли все почути. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.